Доброго ранку, ми з Оклахоми. Джашик показує мені, це його машина. Did you make that car? Yeah. Yeah? Каже, і отак ти в ній їздиш. Поняли? Як крутяк. I made a fish. See? Oh. Wow. Cool. Була коробка з-під печива. Всі ельфи роблять, вони у нас в соняшниках ховаються. І за всеми дивляться, спостерігають. Так, дітей у нас вже забрали, у них там сімейний якийсь захід. Я хотіла їх зранку взяти до різдвяного параду коло моєї мами. І нібито, ну, за Яни всі хотіли. Потім, hold on, I'm getting out the car. Хтось не може дочекатися. А за Яною всі хотіли туди-сюди, потім її мама сказала, що в них захід, і вона її забере раніше. І після цього сказала, що я не піду на парад, я вже там була. Тринька нібито хотіла, а потім не хоче. Ну, у нас холодно, у нас набагато холодніше, у нас десь 1 градус. Тепла, так що один Джашик погодився зі мною поїхати. Всі вже бачили все, вже нічого не хочуть. Добре, розігріваю машину, їду. Вже якось трошки запізнююсь. Ну, як завжди, тут нічого нового. Так, ми приїхали. Ще треба дійти. Припаркувалися, сподіваюся, що мене там не... Хей, стоп! Give me a hand. Take your hand. Another hand. Що мене звідти не потурять. Але це особистий захід. Я сподіваюся, що ну, там просто для покупників бізнесу було. Історична воєнна історія, короче. Центр воєнної історії. Представляє собою. О, диві! Look, there's an airplane. Це якийсь самолітик. Літачок самолітик. And look at that car. Машина як северний олінь. Ага, як Рудольф, ага. That's a band, school band. What are they doing? Коли Софія таке робила, ходила. Ну, тільки не з флагами, не з прапорами, вона була от в цьому оркестрі. Snickers, anyone? Okay. Can't leave chocolate in the middle of the street. You want to put it in my pocket? Put it in my pocket. Мабуть, міст. Міста. Всі красуні виїхали. А, бебі? Ще одна красуня. Там он заарештований Грінч. За решеткою. О, тут яка
річ грає на барабанах. Ого. Новорічними різдвяними стикерами. Це для всіх, хто розуміє, класик, от вам. Дід Мороз! Right there, Santa Claus! Look. He's driving! Did you see? You can put it in my pocket, yeah. See a little orchestra? I got nobody to. I have some songs today. А це вже середня школа. Broken Arrow. Broken Arrow – це де моя мама живе. Собі зробив такий флоут. Жінкою попереду прийшов перед цим всім. Вони не дуже цукерки розбросують. Джаша каже, я хочу цукерки. Бачиш, що вони з відьорочками йдуть. Ой, мама родна, який гняшний. Здрасті, так. Merry Christmas. Це просто представники міста Broken Arrow. Oh, look, Josh, get it! You're so cute! Гарненькі, прикольні машини, класичні. Є такі клуби, вони людей, які от ці класичні машини реставрують. Oh my gosh, you guys, global! I see it! Do you like it, Josie? Yeah! Страждає. Буває таке. І це яка прикольна машина їде. Ще не дороблена, але я не бачила ще такої. Таке враження, це як машина, де, знаєте, покойників возили. Я не впевнена. Але незвичайно, це точно. О, група підтримки і футболісти малі з місної школи. Це якась танцювальна група, кружок себе рекламує з такими дівчатками. Приїхали Бранкос. Один, другий. Я ж не розумію, я тільки прочитала, що Бранко. Хто розуміє, от вам. Ну так тут різні, або школи, або якісь бізнеси, кружки от ходять, тебе рекламують. О-о. Все, що в місті є. Політики, оці красуні міста. Добре, що у мами. Джоші! Where did there's a bubble gum? Can I have it? Yeah, you can have some.
Він вже готов їсти. Це, мабуть, якась терпа місна. А це рекламують, що буде яслі Ісуса десь поставлені. Дякую. Oh, yum! You can put it in a pocket. Oh, яке цуценя! Look at the puppy, baby! Ага, це, мабуть, якийсь карате-клуб або ще щось. Такі красені тут. Я навіть не знаю, що це. Хто знає? Це корвети? Корвети, точно, корвети. That's a big hand, yeah! Що це? Рука з чотирма пальцями тільки, як у Мікі Мауса. Кожного року в місті Брокенеро в першу суботу грудня роблять парад 10 ранку. Цього року це випало на 3 грудня. Ще один оркестр середньої школи. Це для діточок з, ну, або інвалідів, або ще щось. Особисті Олімпікс. Олімпійські ігри. Справжня класика, дивіться, ага. Це майже, я не знаю, 20-ті роки. Яких це років машинки? Чуєте ці сигнали, ці біп-біпки? Таке враження, що одна старіша за другу. Дивіться, яка ця. Такі вони класні, прикольні, дуже прикольні. Це ж хтось турбувався за них, лагодив, тримав у доброму стані. Це прикольно, коли люди є такі. Задні сидіння, типу багажник, не багажник, да, багажник, розкладається і от можна сидіти з вітерцем. О, тут щось таке їде. О, мотоцикли поїхали. Воно, звісно, все таке смердюче. Всі вихлопи їх газові. Ага. Це солдати металевих конів. О, це
Вікін. Ну, тут різні марки. Я так розумію. Харлі. Багато Харлі. Ось такі хлопці. Солдати металевих конів. А це що таке, а? Трьохногий кінь. О, заберився один. Ну це точно, мабуть, як з 18 століття. Ото прикольно. Merry Christmas! Є, Джасі, молодець. Ой, який яскравий флоут. Другий канал. Новини, погода. Happy Christmas! Happy Christmas! It's over there. Yeah, go get it! Yeah! He should have brought him a stick. I saw that. Aww. I just saw candy in there. Я побачила єдинорога. Yeah. Oh, I can hear Santa. Чую, чую, хто там хо-хо-хо каже. Мабуть, Санта. Зазвичай завершується парад, коли Санта з'являється. Ну, їх тут кілька було, ну тут головний Санта є. От пожарка вам. Вау, Джосі. Is that cool? Yeah! Це якась класична. Поняла, де Санта? Зазвичай він на коні їде. І після цього все. Ну це все, але Санти нема. Ну що ж таке? Цього року Санта вирішив не приходити. Каже, тут і так їх багато. I think this is it. Я чула, хтось волав з Хеллоуїном. А, ні, є, їде, їде Санта. Бачу, їде. Моєм! Тут вже прибиралки їдуть, бачите? Поліція. А ззади воно їде Санта. I see Santa, baby! He's coming! Вже прибирають, бачиш? Все оперативно працює тут. Who do you see there? Санта, yes! О, ну, Санта їде. Він каже, я не хочу сьогодні на коні їхати. Хочу зручно, щоб було. Merry Christmas! Yeah! От і Санта! Санта! Вау! Ні! Ну все, я так розумію, що все. You have fun, Джосі? Yeah, cake, but а він же candy. Цукерки там... Candy. У нього зараз одна проблема, всі цукерки. Скарби, от, бачите, розложив. Нам дали ще гарячий шоколад. Хоч у нас ціла коробка, але він хоче тільки цей, той, що дали. Так що я вже... Yes, yes. You're not... You're putting it the wrong way, right? Is it the wrong way? Okay. Я підігріваю воду, будемо пити гарячий шоколад, грітися. І для Тринки теж, і для Скарлет. The hotel is not bad. Mountain. I want to see you soon. Really?
Ось, схоже на те, що багато я знімати сьогодні не буду, тому що коли ми повернулися, Тринка навіть не хотіла, вона не хотіла піти на парад. І коли прокинулася, зазвичай вона там любить нателу їсти, там вафлі туди-сюди. Цього разу він каже, можна мені просто куриного бульйону? І це те, що вона випила, потім я дала нателу, а самі ми пішли. Коли я повернулася, бачу, що нателу вона так і не їла. Ми її кличемо, дивись, скільки ми цукерок насобрали, вона навіть не хотіла виходити з кімнати, в ліжку була. Я пішла, кажу, ти себе погано відчуваєш, каже, щось таке. Коротше, в неї була невелика температура, потім піднялася вже великою, так що їй дала ліки. Це перший раз вона хворіє. Ті, хто мене дивиться недавно, у Тринки були приступи до цього, типу як епілепсія, але від температури. Але ми вже довго їх не мали, і тому вона зійшла з лік, які приймала кожного дня, два рази в день. Так що треба монітувати її весь час, щоб не дай Бог щось трапилося, так що я так розумію, що я буду зайнята сьогодні цим. Побажайте нам швидко виздоровлення. Так як день у нас холодний, я вирішила не чекати, коли потемніє. Що з камерою, блін? Треба протирати. Це краще. Я вже вирішила почати вогник розпалити. І Джулієта каже, мама, добрий день дивитися серіали цілий день. Ну, я думаю, план добрий. Шипляють дрова. Теж сирі, але горять. Вуглі добре. Гуляла на подвір'ї, я пішла взяти дров, забіжала і під камин. Це так мило. Гріється. Повітруля, блін. Ми закінчили. We watch and end on yours. Yes. Okay, I don't know. Okay. Strangers, Scarlett, of course. Коротше, ми закінчили дивитися перший сезон Anne with an E. Yes. І зараз будемо дивитися Stranger Things. Тобто, дивні речі. Мені хтось сказав, як воно переводиться, але я вже не пам'ятаю. Третій сезон починаємо. Закриваю влог вже наступного ранку. Що це у мене? Щоб вам вже сказати, що Тринкіна температура не поверталася, вона проспала, вона бухикає, але тримається, все добре. Я думаю, йдемо на поправку, слава Богу. Так що не хвилюйтесь. А я буду закривати попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, перегляд цього відео. Полюбляйки, коментарі, підписку. Бажаю вам, як завжди, миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І бабай.